Іван Шрам із «Чорної ради», Терентій із «Роксолани» чи дільничий на пенсії із фільму «Брат за брата». Його запам'ятали по-різному, та кожної сотні зіграних ролей відомий український актор театру і кіно Сергій Романюк на сцені проживав. Він знявся у понад 40 художніх та короткометражних стрічках, хоча сам родом із Дніпровщини, тривалий час працював актором у Івано-Франківському драмтеатрі і проживав поруч у будинку на вулиці Івана Вагилевича. Тут у пам'ять про Сергія Романюка встановили анотаційну дошку його імені. На 66-му році життя актор перейшов у Небесний театр. Чи це драматична роль, чи філософська, чи комедійна, він вкладав всю свою душу, весь свій дар світовідчуття і вміти перевтілюватися в образ людини, яка зовсім іншої професії, ніж він мав, звичайно, це є талант. Сергій Романюк є для багатьох з нас, особливо для творчих особистостей, працівників культури, мистецтва, освіти, є добрим прикладом, як потрібно творчо підходити до своєї роботи, як потрібно віддаватись своїй професії і як потрібно любити людей і цей світ, щоб так фантастично грати свої ролі. Та найвагомішою Романюк вважав роль митрополита Шептицького у фільмі «Владика Андрей». Вона стала випробуванням навіть для досвідченого актора. Він спеціально їхав в монастирі, жив у келіях для того, щоб відчути ту атмосферу і зрозуміти принаймні десь поведінку такої особистості, як Андрій Шептицький. Я познайомився особисто з Сергієм Романюком ось тут от на лавці біля школи. Тоді художній керівник нового театру Тарас Бенюк не міг уявити собі, що невдовзі йому доведеться вийти на сцену замість Сергія Романюка. Останні 8 місяців 66-літній актор працював у новому театрі Івано-Франківська. Театрали готували виставу «Пропозиція» за відомою п'єсою Чехова. Втім, Романюкові так і не судилося у ній зіграти. Я зіграв, робилося все під нього, звичайно, там ми переробили потім, коли вже, і він сказав обов'язково, я хотів закрити потім уже це все, але він сказав обов'язково це повинно бути. Він хотів зіграти комедію, саме Чехова. Він приходив і, скажімо так, от, молоді актори на нього дивилися як на постать просто, і це би було дуже добре, от навіть з ним поспілкуватися, чітка п'єса, навіть в такому режимі, це дуже великий досвід, як і для мене, так і для молодих акторів. Він надзвичайно був добрий, надзвичайно усміхнений, позитивний в першу чергу. Попри затяжну хворобу, розповідають місцеві діячі культури, Романюк не втрачав позитиву і натхнення. Чи не тому до останнього вірив, що таки зіграє у виставі «Пропозиція». І навіть долучався до репетицій. Таким усміхненим і з незгасаючою іскринкою в очах його запам'ятали колеги по сцені і глядачі, які полюбили актора. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.